У Львові збудують тимчасове житло для вагітних, які рятуються від війни. З'явиться містечко для жінок при Надії у районі вулиці Тракт Глинянський, а зведе будиночки Товариство Червоного Хреста України, яке вже підписало меморандум про співпрацю зі Львівською міськрадою. Організація інвестує в цей проект 26 мільйонів гривень. За ці кошти у швидкі терміни збудують та облаштують 2 двоповерхові будинки, де будуть усі найнеобхідніші умови для комфортного тимчасового проживання: спальні, пральні, душові, вбиральні, кімнати відпочинку, дитячі зони, кухні, їдальні, котельні. Ці будиночки стануть прихистком для понад 100 вагітних жінок, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Завершити будівництво містечка мають до середини липня. Ми також зобов'язуємось супроводжувати цих жінок, мається на увазі забезпечувати їх всім необхідним саме безпосередньо у цих двох гуртожитках.